Клуб перших дружин повернеться на екрани. Правда, цього разу в багатосерійній версії. Комедія 96-го року за участю Голді Хоун і Дайан Кітон розповідала про групу розлучених жінок, які об'єднались проти своїх колишніх і їхніх молодих дружин. За створення телеадаптації взявся продюсер серіалу «Сексі місто», а головну роль зіграє Елісон Ханіган. Коли вийде пілот, дізнаємось згодом, а зараз поговоримо про майбутні проекти Джеймса Франко і Кейт Бланшетт. Світ майбутнього. Таку назву має проєкт, у якому наразі зайнятий Джеймс Франко. Селебріті зіграє у фільмі одну з головних ролей. Та акторською роботою він не обмежився, взявся також і за постановку картини. Окрім цього, зірка фігуруватиме і в якості автора сценарію. Оригінальний сюжет стрічки розповідає про юнака, який шукає ліки для хворої матері у постапокаліптичному світі, де люди співіснують із роботами. У картині також зайняті Міла Йовович та Снуп Дог. А тільки-но в світі майбутнього пролунає команда «Стоп, знято», Джеймс візьметься за чергову екранізацію роману Стівена Кінга. Проєкт має назву «П'яні фейерверки». Події розгортаються у рідному для Кінга штаті Мен. У центрі сюжету – протистояння автомеханіка і відставного боса мафії, які беруть участь у конкурсі «На кращий фейерверк до Дня Незалежності». Як відомо, це вже не перша спільна робота Франко із «Королем жахів». Раніше була телевізійна драма «11-22-63», де герой Джеймса переноситься у часі, аби запобігти вбивству президента Кеннеді. Також у 2017-му із легкої руки Франко на екрани вийде кіноадаптація «Могил». Як ми вже повідомляли, режисер Гері Росс взявся за продовження багаточисленних «Друзів Оушена». Правда, цього разу вони матимуть жіноче обличчя. Сестра Дені Оушена, роль якої дісталась Сандрі Булок, виходить із в'язниці і збирає команду подруг для того, щоб ретельно спланувати викрадення дорогоцінного кольї. Раніше повідомлялось, що до закону чарівних грабіжниць приєднається Дженніфер Лоуренс і стане правою рукою Булок. Та за останніми даними, актриса вибула із проєкту через щільний робочий графік. На заміну їй покликали не кого-небудь, а володарку двох Оскарів Кейт Бланшетт. Для друзів Оушена у зайнятої зірки час знайшовся, адже остання її робота, фільм Теренса Маліка «Невагомість», ось-ось вийде в прокат. Тут Кейт опиниться у любовному трикутнику разом з Крістіаном Бейлом і Наталі Портман.